Слідами історичної пам'яті вперше на Прикарпаття прибула делегація хорватських науковців та громадських діячів, аби на власні очі побачити місця, де в роки Першої світової війни воювали та полягли їхні земляки. Вони вже побували на Яблоницькому перевалі та в Глибівці Богородчанського району. У понеділок у рамках візиту хорватська делегація зустрілась з представниками місцевої влади. Мато Блажевець – історик із Загреба. У його доробку кілька документальних праць. Остання з них – про події Першої світової. Зокрема, історик зібрав інформацію та старі фотографії про понад 3,5 тисячі хорватів, які воювали на території Галичини. Книга охоплює досить невеликий часовий період, але вдалося відшукати дані про 3500 хорватських вояків. Вони всі були тут, воювали, страждали і гинули. І коли я досліджував це, то відчув необхідність приїхати на Галичину і побачити ці місця. У складі хорватської делегації – представники наукових та громадських організацій, які досліджують тему Першої світової війни. Серед них – Товариство істориків Славонії із Загреба. Наша удруга, коя у хорватської, носно, граду славонської. Наше товариство працює над вивченням історичної спадщини. У Хорватії кажуть, для того, щоб пізнати себе, маємо йти слідами наших прадідів. Таким чином, дізнавшись про наше минуле, зможемо планувати і майбутнє. Це, по суті, реакція на те, що робить хорватська україністика, яка вперше хорватам представила сенсацію, а саме поховання хорватських військових у Прикарпатті, тому що все називалося Австро-Угорська армія, але де хорвати не знали. Хорватські науковці на Прикарпатті вже відвідали місця, де століття тому воювали їхні діди. А це Яблонецький перевал та село Глибівка Богородчанського району, через яке проходила лінія Східного фронту в роки Першої світової війни. І донині збереглося поховання хорватських вояків. Багато ініціатив, адже фронт Першої світової сягав від Чернівець до Дрогобича і далі. І цим займаються як офіційні міністерські фахівці Загреба, тобто що пов'язано з військовими, так і військові історики, науковці. Ми таки сприяємо тому, щоб такі діалоги відбувалися, щоб діалоги проходили успішно, щоб історична спадщина якнайзручніше досягала свої запити. У планах делегації відвідати історичний Галич. Завершить візит на Галичину наукова хорватська делегація у Львові на Марсовому полі, де торік відкрили пам'ятник хорватам, які полягли в Галичині у роки Першої світової війни.